Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні розглянемо коротко філософські погляди, уявлення та вчення найкрупнішого представника середньовічної патристики Аврелія Августина. Аврелій Августин жив у 354-430 роках. Народився в африканському місті Тагасті в сім'ї збіднілого римського патриція, бувшого язичника та християнки Моніки, подальшому канонізованій католицькою церквою. Початкову освіту Аврелій отримав у Тагасті, після чого навчався у риторичних школах Мадавра та Карфагена. Потім заснував у Карфагені власну школу, в якій викладав біля 10 років. У тому ж Карфагені вступив у секту манихеїв в якості аудитора. У віці біля 30 років залишив Африку і переїхав до Риму, де деякий час викладав риторику маніхейському середовищі. Розчарувавшись у маніхействі, перейшов на позиції скептицизму і поглибився в філософію. У 384 році Августин був запрошений у Медіолан, нинішній Мілан, щоб очолити придворову школу риторики. У Мілані він остаточно пориває з маніхейства і в 386 році обертається до християнства. В очікуванні хрещення віддаляється на віллу одного із своїх філософських і своїх друзів у містечко Касимцмак біля Мілана, де пише свої перші із відомих нам філософські твори. У 387 році приймає хрещення та наміряється назавжди покинути Італію. Разом зі своїми друзями та матір'ю відправляється до Остії, морської гавані Риму. Тут помирає його мати Моніка. Августин затримується в Римі ще на рік, впродовж котрого пише низку творів проти манихеїв. У 388 році прибуває до Африки у рідний Тагаст, де живе зі своїми друзями монастирським життям, продовжуючи займатися літературною діяльністю. У 396 році обирається єпископом Гіпона. На цій посаді залишається до самої смерті, займаючись проблемами організаційної та ідеологічної єдності церкви. У цей період Августин пише фундаментальні праці з християнської догматики та теології. До цього періоду належить його автобіографічна сповідь близько 400 року. Помер Августин в момент осади Гіпона
вандалами Гейзериха на початку VI століття. Його прах було перевезено із Гіпона на острів Сардинію, а звідти на початку VIII століття за наказом лангобардського короля Леутпранда було перенесено в його столицю Павію, де зараз знаходиться в базиліці святого Петра. Онтологічні погляди Аврелія Августина. Проблема буття знаходиться в центрі уваги Августина. Він говорив про буття в істинному і абсолютному значенні цього слова. Істинне та абсолютне буття є те, що не має домішку небуття. Таке буття істинне та досконале, і крім того, субстанційне. Бути субстанцією, за Августином, означає, по-перше, бути. По-друге, бути тим чи тим. По-третє, залишатися тим, наскільки можливо. По-четверте, буття як субстанція є носій, основа властивостей, якостей та акциденцій, тобто неістотних властивостей. Найвище буття, найвища субстанція, найвища форма та найвище благо – це Бог. Все, що є у створених речах, походить від Бога. Все, чого немає, чого не вистачає, що відсутнє – від ніщо. Речі недосконалі тому, що в них недостачає досконалості. Досконалості, які є в речах, від Бога. Недоліки від ніщо. Світ є найдосконаліше із усього, що було створене із нічого. У поглядах на буття Августин знаходився на позиціях, близьких до неоплатонізму. Між буттям та небуттям знаходяться тілесні та духовні предмети, явища і процеси. Духовні предмети змінюються тільки в часі, але не в просторі. Тілесні ж і в просторі, і в часі. Розумні душі характеризуються ще і безсмертям, незнищенністю у часі. Однак їх безсмертя не є вічність, бо вічне – це цілком немінливе. Безсмертя душі не виключає зміни її станів. Тобто виникнення нових хвилювань, думок, ціною переходу в буття застарілих почуттів та думок. Мінливість предмета означає зміну не матерії, а форми. Для Августина характерно ділити матерію на тілесну та духовну, чуттєву та умоглядну. Душа є оформлена духовна матерія, яка, на відміну від своєї форми, є тільки потенціал духовності, здатність до духовного життя. Подібно двом типам матерії, Августин поділяє і форми на два типи – тілесні та умоглядні форми. Особливої уваги
Августин надавав проблемі часу, стосовно якого він ставить три основних питання. Про відношення часу до буття та початок часу. Про пізнання часу. Про вимірювання часу. Час не існує незалежно від речей. Час існує як характеристика змін, що відбуваються в речах. Августину належить глибоке спостереження. Якби речі були нерухомі, то не було б і часу. Час і вічність – характеристики певного буття. Августин не оминає також проблему минулого, сьогодення та майбутнього. На його погляд, виміру підлягає тільки сьогодення, але не минуле і не майбутнє. Більше того, процес вимірювання часу залежить від духовного сприйняття часу. Від змісту духу, який є критерієм часу для людини. Час, як об'єктивне явище, є відношення між речами, як порядок їх слідування одного за одним, через момент сьогодення та порядок їх взаємних змін. Ні час, ні простір не можуть існувати самі по собі, без речей, функціями яких вони являються. Гносеологічне вчення Августина базується на античних уявленнях про пізнання як уподібнення. Йдеться про те, що подібне пізнається подібним. Для адекватного та достовірного пізнання необхідно, щоб пізнаваєме існувало у свідомості пізнаючого. А це пов'язано з процесом самопізнання, коли свідомість повернена на те, що вона є сама по собі, у своїй сутності. Великої уваги Августин надавав проблемі чуттєвого пізнання. Він був переконаний у тому, що існує незалежна реальність, яка підлягає чуттєвому сприйняттю. Почуття є те, що відчуває тіло. Душа використовує тіло для пізнання оточуючого матеріального світу. Для цього їй служать 5 тілесних відчуттів – зір, слух, смак, нюх та дотик. А також 6-те внутрішнє відчуття – яке інформує душу про наявність або відсутність різноманітних відчуттів. Зір поділяється Августина на тілесний, духовний та розумовий. Значної уваги надавав Августин раціональному пізнанню. Він виходив із того, що суще не вичерпується чуттєвим сприйняттям, і що існує особливий клас предметів, які осягаються лише розумом. Почуття – це не знання, а лише вісники, що доносять інформацію про зовнішні речі. Розум діє в процесі пізнання як суддя, порівнюючи 2 рівня споглядання,
споглядання чуттєвого факта та споглядання інтелігібельності норми. Із такого порівняння розум виносить свій вердикт. До методологічних надбань Августина можна віднести питання про співвідношення одиничного, особливого та цілого, сенсуалізму та раціоналізму, об'єктивної та суб'єктивної істини, з'ясування проблеми, співвідношення добра та зла, обґрунтування теодіцеї. Августин виявився спритним розробником законів та категорій діалектики як засобу обґрунтування християнських догм. Це простежується в усьому, чого б він не торкався. Йдеться головним чином про співіснування протилежностей, буття та небуття, їх гармонію, взаємопроникнення та взаємозаперечення. Діалектика рятує Августина від однобічності та дуалізму. Він старанно користується здобутками античної діалектики, зокрема неоплатонічної. Проблема людини у поглядах та уявленнях Августина розглядається у відповідності з християнськими догматами про творення, гріхопадіння, спокутування та воскресіння. У самому походженні людини приховується загроза смерті та порчі, оскільки людина створена із нічого, тобто із праху земного. Тому людина, як і всяка тварина, коли полишена сама собі, тягнуться до нікчемності, до небуття. Августин підкреслював, що не тілесна, а духовна природа відіграє в людині визначальну, домінуючу роль. Не тіла, а від стану душі залежить справжнє щастя або нещастя людської особистості. Носієм душі носієм добра і зла в людській істоті виступає не тіло, а душа. Людина, за Августином, є посередником між царством духу та царством матерії. За природою людина, вважав Августин, істота товариська, суспільна. Почуття, пристрасті, захоплення та бажання, як атрибутивні якості людини, самі собою нейтральні, тобто ні добрі, ні злі. Моральній оцінці підлягає тільки воля, тобто судяча любов. Саме наявність цієї рефлексивної судячої любові відрізняє людину не тільки від неживих предметів, але й від тварин. Любов в уявленні Августина – це людський прояв космічної сили, яка вабить всі речі до їх природних місць. Поведінка людини завжди мотивується її любов'ю до того чи іншого предмету. Але відповідальність все ж залишається за людиною.
оскільки від неї залежить, що вона любить. Людина володіє свободою, як можливістю вибирати найкраще. Свобода волі стосується сутності людини і означає її здатність орієнтувати волю на ті чи інші об'єкти, які ваблять її. Свобода волі, за Августином, дана людині Богом. Момент творення. Бог дав людині сумлінність, як внутрішній закон моралі в людському серці. Сумлінність діє і тоді, коли воля та любов не знаходяться у злагоді з розумом. Погляди на суспільство та суспільний розвиток. Зазвичай Августина вважають першим філософом історії як єдиного закономірного та об'єктивного процесу у межах еволюції світу. Він створив глобальну теорію історичного процесу. Моделлю цієї теорії послужила біблійна історіографія і, зокрема, новозавітні вказівки про старозавітні пророкування, які збулись. Біблія давала також відповідь на будь-які інші питання суспільно-історичного процесу. Йдеться про божественний промисел, про видіння. Божественна опіка та провидіння означають в той же час і визначення наперед тих чи інших подій. Звідси випливало, що історія має якусь мету, і кожна історична епоха має своє призначення в межах здійснення цієї мети. Провіденціалізм та теологізм, фіналізм Біблії, він зробив більш систематичним та менше загадковим. Історія земного людства знаходиться за Августином між двома катастрофічними подіями – гріхопадінням Адама та Єви і страшним судом. Історія у цьому зв'язку поділяється на шість періодів. Перший – від Адама до потопу, другий – від потопу до Авраама, третій – від Авраама до Давида, четвертий – від Давида до Вавилонського полону, п'ятий – від Вавилонського полону до народження Христа, шостий – від Христа до страшного суду. Розкриттю цієї історії людства Августин присвячує твір про град Божий, про державу Бога або про божественне суспільство. Містична діалектика всесвітньої історії розкривається у протиборстві двох діаметрально протилежних за своїми інтересами та діями людських товариств. Товариства земного та товариства небесного. У першому суспільстві живуть за людськими стандартами, у другому живуть відповідно божественній волі.
У першому суспільстві живуть разом з дияволом, у другому – разом з Богом. У земному товаристві домінує любов до самих себе, доведені до презирства до Бога. У небесному товаристві домінує любов до Бога, доведена до презирства до себе. Символами земного співтовариства служать Вавилон та Римська імперія. Символами небесної общини були патріархальний Ієрусалим або земна мандрівна церква. Августин нараховує три види земного співтовариства – сім'я, громадянське суспільство, місто та держава. Їм притаманні егоїзм та розбрат. Всі вони мають тенденцію до дезінтеграції. Вищим ідеалом будь-якого суспільства є мир. Але в земних умовах він зберігається недовго. А непорушний мир просто недосяжний. Все виглядає навпаки в ідеальному суспільстві. Його Августин вважає суспільством святих ангелів. В ньому панує певна єдність та вічний мир. Рабство та примусовість випливають за Августина не із людської природи, а внаслідок гріхопадіння. Оскільки державна влада існує, то нею варто користуватися як відносним благом. Але насолоджуватися, вважає Августин, можна лише. Можна лише абсолютним благом, виразником якого в земному житті є християнська церква. Аксіологічні позиції Аврелія Августина знайшли вираження в його вченні про благо. Августин вважав, що в онтологічному плані будь-яке буття є благо в залежності від міри участі у бутті певних речей Бога. Людина також, як і все створене Богом, є благом. Але як створена із нічого, вона не абсолютне, не досконале буття. Після гріхопадіння людина втратила можливість власними силами повернутися до свого первісного стану. На допомогу їй Бог посилає божественну благодать. За допомогою благодаті людина має здатність досягнути блага, його найвищого рівня – блаженства. Благодать посилається людям Богом для поліпшення розбещеної людської волі. Благодать сприяє здатності людини до поліпшення її людських якостей. Праксіологічні орієнтири Августина виявилися в його подвижницькому житті, в його прагненні всебічно обґрунтувати креаціоністські християнські ідеї, які є альтернативою революційно-терористичним вченням. Суспільство треба досконалювати.
суспільство треба вдосконалювати, лікувати, як хвору людину, добром та любов'ю. Підводячи підсумки всьому сказаному про Аврелія Августина, звернемо увагу на наступне. Перше. Як релігійна людина, теолог Аврелій Августин стояв на позиціях монізму та монотеїзму. Але у прагненні до всебічного, глибокого і послідовного пізнання всього сущого він користується діалектикою античних авторів, зокрема Геракліта, Демокріта, Платона та інших. Друге, як бачимо, Аврелій Августин не був догматиком. Його філософська думка знаходилась між монізмом та плюралізмом у пізнанні першооснов та рушійних сил розвитку всього сущого. Третє. Аврелій Августин першоосновою і рушійною силою розвитку всього існуючого приймає Бога. Разом з тим, значної уваги він надавав любові, як космічній силі, яка врешті-решт детермінується Богом. Четверте. У поглядах на суспільство і суспільний розвиток Аврелій Августин скористався моделлю двох світів. Вперше відкрита Платоном. Одна його модель – це град земний, інша модель – град Божий. У земному граді домінує любов людей до самих себе, а у Божому граді домінує любов до Бога. У граді Божому всі люди рівні у своїх правах перед Богом. П'яте. Вищою цінністю в людському житті є благо. Благодать посилається людям Богом для поліпшення їх людських якостей. Шосте. Аврелій Августин був апологетом креаціоністських християнських ідей, які протиставляв революційно-терористичним шляхам, принципам, формам, методам та засобам удосконалення суспільства. Хворе суспільство за Аврелієм Августином краще лікувати добром та любов'ю. Дякую за увагу. Нехай щастить.